Мурали та Дніпро. Вже сьому роботу фестивалю «Дніпро Мурал Фест» завершують. Це малюнок «Лелеки» у Придніпровську. Його виконує команда із Одеси, яка вже зробила два малюнки та на інших локаціях фестивалю. Завершить фест настінних малюнків спільна робота митців і жителів міста на паркані набережної біля жил масиву «Червоний камінь». Чи задоволені мешканці будинку, що до них прилетів «Лелека», знає Ольга Самойленко. Дніпро Муралфест триває. Зараз домальовують ще три мурали. Один із них у Придніпровську на вулиці 20-річчя Перемоги 4. Лелека на синьо-жовтому фоні – робота команди з Одеси. Митці говорять, що їх робота – не просто малюнки балончиком з фарбою. У нас тут комбінірована техніка. Ми рисуємо і балончиками, і валиками, і кісточками. Ну, чесно кажучи, ми вже рисуємо третій у вас мурал. До трактування ідеї малюнку долучаються і місцеві жителі. Пояснення іноді доволі оригінальні. Подошла и рассказала, эта женщина, она не художник, она поэт, и рассказала, что такую пословицу «лучше синица в руках, чем журавль в небе». Но, говорит, лучше иногда отпустить синицу, чтобы журавль сам спустился. И вот журавль сам спускается, и это хорошо. Птица слаживает крылья и падает вниз. Ну, а еще можно говорить? Значит, несчастная любовь или что-то такое вот. Самі ж митці давати оцінку роботі не збираються, адже працюють для людей. Ну, я не рекламщик, я не можу ставити його красивим. Люди будуть ходити, смотрети і будуть оцінювати, красиво чи ні. Надіюсь, людям подобається. Ми старалися. Чи оцінили старання муралістів місцеві жителі? Багатьом перехожим мурал подобається, але мешканці будинку не впевнені, що малюнок – слушна ідея просто зараз. Адже і дах будинку протікає, і про можливість утеплення також не варто забувати. Та й навколишня територія не в кращому вигляді. Але перехожі в більшості за мурал. Красоту испортять. Зачем його утеплять, він так теплий? Ну, веселить глаз, тому що люди, коли стоять на остановці, да, там, Придніпровську, скучають по утрам, посмотрять на аїст, а може куди-то улетять своїми мислями, розслабиться, отдохнути. Красиво, що там красиво, мені красиво. У мене красиво, коли ліфт працює, що я можу виїхати на вулицю. От вийшли ми з подружкою, що вона така, що я. Ну, що нам сказати? Хороше воно. Никому не это самое не мешает. А так тут были потеки. Я не знаю, как оно дальше будет. Но тут с торца дом подтекал. Не было потом таких конфузов, что опять начнет течь, и птица будет как бы в неприглядном виде. Вот в чем дело. А так вот, займетесь это из-за рисунка, и ремонт хороший сделают там в доме. Более будет комфортабельно людям же. Вот это очень нравится. И дай Бог, чтобы было все добре. Нагадаємо, що цю роботу виконали в рамках Дніпро Муралфесту, кінцева мета якого – 10 настінних малюнків на різних локаціях. Зараз уже завершені 6 робіт, в тому числі мурали на проспекті Героїв 12, на Староказацькій 24 та на набережній Перемоги. Ольга Самойленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.